Всім привіт, мене звати Нона, і я ні дня не прожила в ролі люблячої собаки, хоча мені вже майже 5 років. На початку повномасштабного моя мама евакуювалась з Миколаєва і лишила мене у львівському притулку. Потім мене забрали в родину, під час поганої амуніції я декілька разів втікала. Та на другий раз мене шукати вже ніхто не захотів, і моя друга мама полетіла шукати краще життя в Канаді. Була зима, дуже холодно, і я ховалась в автобусі, щоб якось зігрітись. Але пасажирам це не подобалось, і мене постійно виганяли. 4 місяці тому я вперше потрапила на домашню перетримку, де коли лишилась наодинці, пошкодила дуже двері, і мені дали добу на виїзд. Та вже майже 2 місяці я живу на іншій домашній перетримці, з якої мене попросили забрати, тому що, на жаль, в родини немає часу чухати мені цілий день пуза. А я це дуже сильно люблю. Я взагалі дуже хороша. Я люблю обіймашки, люблю інших собак. Та найбільше люблю дивитись Netflix з кожаними. Там в усіх фільмах у собачок є люблячі родини. Я дивлюсь і уявляю, що колись і в мене буде таке життя. Мені дали тиждень на виїзд, і що робити далі, я не знаю. Я благаю, помітьте мене. Невже я не заслуговую на класну родину? Зробіть репост і обіцяю, ви попадете в рай.